стороні справ людей без громадянства роль юристів дуже значна, тому що більшість з людей не розуміє законодавство, воно дуже складне для них, вони навіть не завжди розуміють українську мову. Тому ми виступаємо не тільки як саме правозахисниками, а ще як посередниками між ними і органами державної влади. Ми пояснюємо людям, що конкретно від них вимагається, допомагаємо їм зібрати ці документи, здійснюємо представництво в судах, в органах державної влади. Ну, ось, наприклад, Михайло Григорович Доценко, коли ми до нього приїхали, він розповів про свою ситуацію. Ми дізналися, що він вже досить довгий час намагався оформити документи. Він ще з кінця 90-х років звертався до суду, встановлювали факт проживання в Україні, однак в рішенні були помилки. Ну, я приїхав з Грузії 91-го року. Я, коли туди виїхав, я був несовершенний людина. Обично обращаюся до паспорта стола, правильно? А раньше вот так, как я вам говорю, все было неправильно, все было вот так недоступно. То документы собирали валом почти каждый год, через год. Ну, конечно, все надоедает, понимаешь, каждый раз ходишь, вот собирают все, а потом раз, ничего не получается. Ну, цыгане безграмотные, так что были ученые, вот это было дело. 10 квитня приехала насчет помогать цыганам. Ми просто подали нову заяву до суду, отримали позитивне рішення суду, зібрали документи, які необхідно, і на даний час Михайло Григорович вже офіційно є громадянином України. А на даний момент організація 10 квітня допомагає більш ніж 300 особам без громадянства. Багато з них народилися на території України і в силу деяких причин стали такими, а інші приїхали із-за кордону, в основному це ближнє зарубіжжя, Росія, Молдавська республіка та інші сусідні країни. Мене звати Василій, моя фамілія Ярха. Я приїхав, ну як там, я жив в Росії, но с распадом Советского Союза оказался ну, в неприятной жизненной ситуации, оказался на Украине. У меня были документы Советского Союза, а сейчас нужен документ. Я уже не член Советского Союза, нет. Я уже какой-то не знаю, кто вообще. На даний час в проєкті правової допомоги особам без громадянства працює 3 юристи і 1 адвокат. А навантаження на кожного юриста досить велике, тому що приблизно десь у одного юриста більше 100 людей. Для нас вирішення справи кожної людини – це пріоритетне завдання.